Протягом всієї історії проживання на Закарпатті, а це понад 300 років, ромське населення краю ніколи не мало власних культурно-просвітніх об'єднань. Стан справ почав мінятися на краще на початку 90-х років під час Горбачовської перебудови. Тоді ж і виникла можливість у створенні культурно-просвітніх об'єднань для захисту прав та свобод ромського народу. Датою створення першого національно-культурного ромського об'єднання у Закарпатті, а саме Ужгородського міського товариства «Рома», є 28 жовтня 1990 року. 90-е роки, знаєте, бурне таке, знаєте, время було. І ми вирішили створити. Ну, створити-то ми вирішили, а не знали, як составляти всю ту документацію. І хочу сказати, що дійсно нам венгерське общество, воно дуже нам допомогло. Во-первых, зібрали лідерів із 7 чоловік. Значить, вони нам допомогли составити устав. Ну і благодаря їм була створена перша організація венгерське общество, а вторая була створена в 90-му году циганська організація «Рома». Захід відбувався у бувшому будинку офіцерів, нині Народний дом просвіта. Причому варто відзначити, що воно було однією з перших подібних організацій краю. Велику допомогу в організації товариства надали Дьоть Дубка та Василь Лізак. Есть предложение утвердить устав, проект которого вы заслушали в докладе Аладара Евгеньевича. Есть замечания по уставу кого-то? Тогда принять его за основу. Кто за, прошу голосовать. Так, прошу опустить. Против, воздержался. Единогласно. Один воздержался. Значит, есть предложение принять устав в целом. Кто за то, прошу проголосовать. За. Кто за, прошу поднять руку. Прошу опустить. Против. Раз, два. Воздержался. Нету. Значит, большинство голосов при двух против. Устав принят. Поздравляю вас. Переходим к третьему пункту повестки дня. Выборы руководящих органов. Руководящие органы вашего общества – это совет и ревизионная комиссия. Я прошу внимания. Правление общества избран Адам Аладар Евгеньевич. Заместителем председателя по организационным вопросам избран Адам Йосиф Иванович. Заместителем по экономическим вопросам председателя избран Пап Аладар Аладарович. Секретарем правления общества избран Пап Емельян Йосифович. Казначеем общества избран Беня Людвиг Гейзович. Председателем комиссии по культуре избран и членом правления общества избран Пап Наш Йосифович. Вот. И председателем комиссии, членом по образованию, членом правления общества избран Адам Томаш Сидорович. Вот это правление из 7 человек и будет осуществлять руководство всей деятельностью общества. Пожелаем им настоящей хорошей работы. Ну а сейчас... Спасибо и благодарим вас за доверие. Прекрасно, Венгер, у нас сейчас завтра... Засновницька конференція першого обласного ромського товариства була скликана 19 травня 1991 року. На ній були присутні 73 делегати від ромських громад обласного центру Чопа, Мукачівського, Великоберезнянського, Перечинського, Берегівського та інших районів.
Учасники конференції прийняли рішення про створення обласного національно-культурного товариства циган Закарпаття «Рома». Затвердили його статут, емблему та прапор, обрали правління. Очолили новостворене об'єднання два співголови – Аладар Адам та Йосип Адам. Було товариство «Рома», де не було вибрано голову, а були два співголови. Це Аладар і я. Подумає, то він все це зробить. Амбіціозність деяких лідерів ромських громад, незгоди між ними у виборі пріоритетних напрямків роботи, відсутність одностайності у діях та планах двох співголов Роми Йосипа Адама і Аладара Адама багато в чому шкодили діяльності товариства, а інколи просто паралізовували його роботу. Врешті-решт це привело до того, що частина членів товариства Рома дійшли думки про створення ще одного ромського об'єднання – культурно-просвітнього товариства «Романіяк». Засновницька конференція обласного товариства «Романіяк» відбулась 22 травня 1993 року. Головою правління делегати обрали Аладара Адама. Создали нову організацію «Романіяк», яка вже була обласна організація. І хотіла сказати, туди в состав вийшли наші ромські лідери. В основному і музиканти, і представителі ромської інтелігенції. Тоді ми вже дійсно почали займатися серйозними питаннями. У нас було кілька направлень. Це образування, культура і права чоловіка. Аладару Адаму вдалося згуртувати навколо себе багатьох ентузіастів, котрим було небайдуже злиденне становище ромів у Закарпатті. Робота стала проводитись більш активно, цілеспрямовано, конкретно. В обласне товариство «Романіяк» влилися регіональні організації ЧОПа, Великого Березного, Мукачева, Перечина, Берегова, Сваляви. Ми дуже багато зробили. Ми були перші піонери. В те времена, когда начиналось вот это ромское движение. Во-первых, хотели по таким направлениям работать. Это первое, что у нас было, это культура, образование и права человека. То, что мы по сегодняшний день и работают, и не только мы, работают другие общественные ромские организации. А с 93 года мы уже работали как общественная организация «Романіяк». Я был в те времена, меня выбрали советником президента по национальным вопросам. Это, если я не ошибаюсь, это 94 год. И как раз в 94 году я баллотировался на депутата городского совета. Ну, хочу сказать, я довольно очень успешно прошел в депутаты. И вы знаете, это, для меня это была вообще бомба, потому что я считался первым депутатом не только именно в Ужгороде, в Закарпатье, а считался вообще в бывшем Советском Союзе. В 98 году все-таки решился баллотироваться в Верховный Совет. Ну, как правило, успешно прошел на том округе Суркис. И хочу сказать, что к нам относились очень с большим уважением, как к настоящим лідерам. Одним із найдієвіших засобів духовного об'єднання ромів став фольклорний ансамбль «Романіяк», який очолив заступник голови правління товариства, відомий далеко за межами Закарпаття музикант Ернест Бучко. До слова, за високі мистецькі досягнення та з нагоди 30-річчя творчої діяльності у 1997 році Ернесту Бучку указом президента України було присвоєно звання «Заслужений діяч мистецтв України». Це був перший в історії Закарпаття випадок, коли Рома удостоїли такої високої відзнаки. У нас була мечта створити свій колектив. У нас був дуже прекрасний колектив «Романіяк». В нашому колективі працювали дуже прекрасні артисти. Це як Бучко Ернест, скрипач, Боди Габріела, працював з нами Горват Олександр,
Адам Иван. И многие другие работали. У нас коллектива было где-то 14 человек. И все они были профессионалы, потому что они работали в разных филармониях бывшего Советского Союза. И мы очень много гастролировали, фестивали проводили в Венгрии, Словакии, в Румынии, где мы действительно занимали первые места. Романіяк в ході своєї історії пройшла кілька етапів. Перші 5-6 років – це були етапи становлення організації. В цей період більше зверталася увага на культурно-просвітницький напрям. І в першу чергу це була діяльність відомого ансамблю «Романіяк». Робота Закарпатського культурно-просвітнього товариства «Романіяк» проводиться за кількома напрямками. Культурно-пропагандистський, соціально-економічний – це допомога бідним і постраждалим особам внаслідок стихійних лих. Організація гуманітарної допомоги жертвам Голокосту. Просвітній – це робота по створенню ромської громадсько-політичної еліти. Підготовка найбільш здібних молодих ромів до навчання у старших класах загальноосвітніх шкіл, у середніх спеціальних та вищих учбових закладах. Шефська допомога ромським школам і піклування пароромських дітей дошкільного віку. У 1996 році товариство «Романіяк» виступило з ініціативою щодо обладнання на території свого культурного центру ромського дошкільного закладу. Буквально за рік товариство головним чином із залученням власних коштів, а також завдяки підтримці та матеріальній допомозі Ужгородського міського відділу освіти та фонду відродження, зуміло реконструювати будинок на своїй території, що майже розвалювався, підвести до нього воду, каналізацію, парове опалення, газ, обладнати приміщення всім необхідним для ігор, навчання, харчування та відпочинку ромських дітей. Пані Лілія, скажіть, будь ласка, ви очолюєте цей дитячий садочок із часу його створення, заснування. Він чимось відрізняється від інших садочків міста? Не дуже це відрізняє, але в тому, що тут циганські ромські діти в садиковися вчають. Це ви бачите першу нашу ластівку, яку ми взагалі, це, мабуть, це війде в історію, тому що я не знаю, щоб на Україні такого дитячого садку було з таким спланованим планом, як ми плануємо, тому що це буде не тільки підготовка до, скажімо, до школи, але це буде школа мистецтв, де будуть вивчати діти і музику, і хореографію, і спів, і де ми хочемо підняти на кінець-то нашу культуру, і де буде на кінець буде наш дитячий садок. Наприкінці 1997 року почав функціонувати перший в Ужгороді і чи не єдиний на Україні ромський дитячий садок. Правозахисний напрямок – це допомога ромському населенню із різного роду юридичних питань. Правовий захист у випадку порушення їхніх загальнолюдських та конституційних прав у повсякденному житті, особливо у випадку конфліктів з міліцією та іншими правоохоронними органами. Правозахисна робота – один з найбільш пріоритетних напрямків діяльності товариства «Романіяк». Майже щодня до культурного центру звертаються роми з приводу ігнорування або порушення їхніх законних людських, соціальних чи культурних прав. Причому найчастіше порушення прав людини спостерігається у випадку виникнення конфліктних ситуацій у взаємовідносинах ромів з правоохоронними органами. У нас були дуже хороші тісні контакти з адміністрацією, з мерією, у нас дуже хороші контакти. В ті времена мы дружили даже, можно сказать, с органами, правоохранительными органами, где они нам помогали в чем-то и где они нарушали именно права ромов. За допомогою фонду «Схід-Схід» та фонду розвитку Карпатського єврорегіону було знято 2 документальні фільми «Вас запрошує Романіяк» та «Їх дім – весь світ». Обидві стрічки отримали високу оцінку з боку громадськості краю. Вони з успіхом демонструвалися по обласному та зарубіжному телебаченню. Наша мрія була в тому, щоб як створити своє средство масової інформації. Ми тоді вперше створили свою газету і назвали її «Романіяк». І я хочу сказати, тобто не тільки сказати, і благодарити
нашу коллегу, которая с нами много лет по сегодняшний день работает, Евгения Николаевна Навроцкая. Она была вот этим двигателем о создании нашей газеты «Романіяк». Перший номер її вийшов 24 березня 1999 року. Спочатку це була газета з обласним статусом, вона мала навіть угорський вкладиш. Потім газета переросла, вона стала більш могутньою, вона отримала загальноукраїнський статус і була і розповсюджена була по передплаті, і ми розсилали її більше ніж у 40 ромських організацій. У 2001 році голова товариства «Романіяк» Аладар Адам взяв участь на конференції, яка проводилася 1 вересня у столиці Південно-Африканської Республіки у місті Дурбан. У 2002 році був виданий перший в Україні українсько-ромський розмовник та виходив ромський дитячий журнал «Кхамора», пізніше – жіночий журнал «Мірікля». У 2003-2006 роках разом із співробітниками Європейського центру захисту прав ромів реалізовувався великий правозахисний проєкт «Романіяк». В ньому була партнером і здійснювала координацію роботи в 15 ромських організацій по всій території України. Робота завершилася виходом підсумкового документу Європейського центру захисту прав ромів «Рух зупинено». У 2006 році була видана унікальна книга про наругу, яку пережили роми під час Голокосту, книга «Білий камінь чорної катівні» і методичний посібник для вчителів «Історія та культура ромів». У 2012 році організація вийшла на новий рівень роботи, започаткувала створення ромських документальних фільмів. Протягом 1999 року по 2010 роки члени «Романіяк» по крихтам збирали відеосвідчення про переслідування ромів у роки війни, що в кінцевому етапі завершилося створенням відеофільму «Сповідь. Живі свідчать» та видано методичний посібник для вчителів. На сьогодні діяльність товариства «Романіяк» іде в пошуку нових видів роботи. Це і створення кафедри ромології, це і наукові читання, це і пошук молодих осіб, які би займалися науковою діяльністю, і може бути в майбутньому підготовка до створення кафедри ромології. Для нас це надзвичайно важливо. Бажаємо подальшого розвитку, не зупинятися, іти шукати далі нові напрямки, нові горизонти. Успіху тобі, «Романіяк». Що ми дуже багато створили, ми дуже багато робили, ми дуже багато молодіж підіймали. Еще много придется делать не только нам, «Романіяк», также молодежным организациям, которые на сегодняшний день перспективно работают. И хотелось бы сказать, что на такой хорошей ноте хотелось, что я думаю, что все-таки и местные власти, и государство, я думаю, что пойдут навстречу, потому что мы живем в этом обществе, нам вместе жить, что сегодняшняя молодежь переняла бы наш опыт «Романіяк». И хотела сказать, что наша молодежь – это наше будущее. Мы хотим жить достойно в нашем украинском обществе, интегрироваться со всеми национальностями, которые проживают в Украине. Ми зробили тільки невеликий екскурс у минуле діяльності товариства «Романіяк» і зрозуміли, яка величезна робота була проведена за 20 років. Багато напрямків можна охарактеризувати словом «вперше». Це створення першої на теренах Радянського Союзу ромської громадської організації, яка проходила під пільним контролем органів безпеки. Це і створення першого професійного музичного ансамблю «Романіяк», створення першого ромського дитячого садочка. Це і організація перших асоціацій у реалізації проєктів по всій Україні, навіть із залученням організацій з Росії. Це і робота першого ромського друкованого видання, а саме газети «Романіяк», яка по пошті направлялась майже у 40 ромських організацій та багатьом передплатникам. Це і створення першого документального фільму «Сповідь живі свідчать».
Ми пишаємось тим, що місто Ужгород стало піонером ромського правозахисного та просвітницького руху у створенні громадських організацій, які зараз широко представлені майже в усіх обласних центрах нашої держави. Низький уклін всім тим, хто стояв у витоків захисту прав ромів, ромської культури.